Отже, сьогодні, перш за все, до вашої уваги виступ Андрія Портнова, професора кафедри історії України Європейського університету В'ядріна, що в місті Франкфурт на Одері в Німеччині, директора Центру польських та українських студій університету В'ядріна, члену Українського пен-клубу. Справді, пан Андрій – випускник нашого університету. Дисертацію свою він захистив у Львові, а з тих пір має просто колосальний досвід проведення досліджень та викладацької діяльності у багатьох європейських університетах, так Базеля, Кембриджа, Женеви, Потсдама, Берліна, Брюсселя і багато-багато інших місць. Але найголовніше, що зараз він з нами в Дніпрі. Пане Андрію, вітаю вас. Будь ласка, вам слово. Дякую, Катю. Доброго ранку, дорогі колеги. Значить, це для мене справді велика честь, але я одразу буду переходити до суті справи, бо мій виступ буде складатися з 3 частин. Сподіваюся, що мене добре чути, попри німецький інтернет, який дуже кепський, повірте, набагато гірший за український, навіть в умовах війни. Отже, перші 2 частини будуть дуже короткі, а третя, власне, дещо детальніше. Отже, перша частина, я її так назвав, «Подяки і перепросини». Значить, подяка полягає в тому, що я справді дуже радий, що випала така нагода нашому центру, який має офіційну назву англійською мовою Viadrina Center of Polish and Ukrainian Studies, стати співорганізатором такого заходу. Тим більше, разом із ТКУМою, знаєте, влітку 19-го року, коли ще ми не знали, що нас чекає пандемія, ми встигли провести грандіозну літню школу, от саме там, в тому приміщенні, де зараз, я так розумію, колеги зібралися. І дотепер її дуже часто згадують всі, хто приїхав тоді, з Німеччини, зокрема, бо, ну, власне, бо це був такий останній момент, потім одразу почалася пандемія, а потім повномасштабне вторгнення. І я завжди тут кажу, в Німеччині обіцяю, можна сказати, обіцяю і студентам своїм, і колегам, що як тільки буде така змога повноцінна, то перший захід, який ми будемо, дай Боже, проводити, він буде, звісно, в Дніпрі, в ТКУМі, ну, якщо пан Ігор і колеги нам дозволять. Чому перепросини, дорогі колеги? З 2 причин. По-перше, на превеликий жаль, я не зможу сьогодні цілий день послухати всі виступи, але послухаю принаймні до обіду. Тому що до нас сьогодні, до Франкфурта на Одері, приїздить В'ячеслав Брюховецький, з яким ми проводимо таку живу зустріч зі студентами. Я мушу бігти його зустрічати, ну, зрозуміло, там, вести до студентів і так далі. Це мені дуже-дуже прикро, але так сталося, що він, пан В'ячеслав, не міг в інший день вибратися, ну, от тільки в цей день. Тому така трошки, ну, для мене незручна ситуація. А друга річ, ще істотніше, власне, перепрошую за те, що я не міг, на жаль, принаймні цього разу приїхати наживо до Дніпра. Мені дуже сподобалося, як Денис почав цей захід, власне, з тої унікальності нагоди для нашого, тепер вже, що казати, прифронтового міста. От, ну, але якось онлайн будемо викручуватися, принаймні, перший раз. Тепер друга частина, також насправді досить коротка, вона, от знаєте, як раніше в наших дисертаціях, от Катя згадала, яку я там комусь писав під керівництвом світлої пам'яті Ярослава Ісаєвича, нам треба було завжди там, значить, актуальність формулювати, так, актуальність нашого дослідження. Актуальність мого виступу, вона, зрештою, очевидна. Я так назвав, що війна і ми, тобто війна і історик. Я думаю, що ця рефлексія про те, як впливає війна, повномасштабна чи неповномасштабна, на історичну професію, це те, що, по-перше, нас ще чекає роками, десятиліттями. По-друге, ситуація, вона не є статична, це зрозуміло, тобто вона змінюється, і побачимо, в якому напрямку ті зміни підуть. Зрозуміло, що ці всі ролі, історик на фронті, історик під окупацією, історик в еміграції, вимушеній, незапланованій, так? Це такі категорії, про які насправді
цьому я певен, багато з присутніх і в залі, і онлайн можуть говорити компетентніше за мене, якщо ми беремо за основу особистий досвід. Тому що мій особистий досвід, я скажу відверто, це ніяка не таємниця. Так сталося, що я викладаю в Німеччині вже 10 років, тобто з 12-го року. І, ну, власне, з усіма наслідками, які з того випливають, може, скажу дві речі. От, щоб потім в дискусії про це говорилося, я припускаю, що багато хто з вас буде ці питання порушувати. Перша річ – це кількісні показники еміграції, тому що всі ми знаємо, що в 20 столітті принаймні дві великі хвилі інтелектуальної еміграції були української. Також одна міжвоєнна, а друга повоєнна, тобто після Другої світової війни. Так от, ми знаємо приблизно цифри, скільки було тих українських, просто українців і українських науковців, які опинилися тоді на Заході. Ну, вони, звісно, не співмірні з тими цифрами, які є тепер. Тобто зараз це набагато більше. А друга річ, про яку, як на мене, треба теж серйозно говорити, не так похапцем і не поспіхом, це, ну давайте я це так назву, такий гендерний вимір того, що ми всі зараз переживаємо. Тут я маю на увазі і той факт, що серед науковців, які опинилися, наприклад, в Німеччині, ну з того, що я спостерігаю на власні очі, зрозумілою є перевага жінок. Ну, а друга річ – це, звісно, перетин кордону і все, що пов'язано з тими можливостями, також дослідницькими, правда? От. Але я вирішив, дорогі колеги, можливо, це було неправильне рішення, ми побачимо в дискусії, в подальшому обговоренні. Я вирішив, що свій сьогоднішній виступ, користуючись нагодою, що це така фахова аудиторія, і що це Дніпро, я зроблю от в якому ключі. Я спробую через призму того, що ми зараз переживаємо всі, трошки по-новому, а можливо для когось і не по-новому, оповісти про історії людей, над якими я зараз працюю фахово, а саме над історіями істориків, тобто наших попередників, які так само часто проти їхньої волі опинилися в ситуації іншої війни, а саме Другої світової. І от знаєте, я вам скажу чесно, якщо б мене запитати, от де цей вплив війни повномасштабний найбільше відчувається в інтелектуальному плані для мене, в інтелектуальному, так, не там в особистому, а в інтелектуальному. Я би сказав, що я наважився б сказати, що я от тепер набагато краще зрозумів якісь моменти, про які раніше ми просто писали, ну там в стилі під час війни був там в евакуації, або під час війни там, розумієте, от. І я наважуся назвати те, що ви зараз почуєте, такою спробою, тут я трошки використовую підказку з прекрасної статті Юлії Буйських, спробою такої емпатичної історіографії або історії науки. І тепер от мені потрібна допомога технічна, бо я би хотів показати картинки. Я можу це зробити одразу, просто share screen. Ви побачите, що я там? А ну давайте спробуємо. Кажуть, що так. Ну чудово. Все, тоді я сподіваюся, що ви це бачите. Бачимо. І тоді починаємо вперед. Отже, дорогі колеги, тут все дуже просто. Це повна назва нашої інституції, мій імейл. Будь ласка, всі, кому щось цікаво, питання теж співпраці, звертайтеся, пишіть. Ми дуже раді, чим можемо допомогти. Вітатимемо у Франкфурті на Одері. І, ну, як то кажуть, ви можете все це знайти і онлайн, і в Ютубі, і на Фейсбуці. От за цією такою чудернацькою назвою Viadrina Center of Polish and Ukrainian Studies. Там інформація про наші заходи. Там, до речі, незабаром буде відео з сьогоднішньої події з Брюховецьким. Тобто ми це все фіксуємо. Це буде українською мовою. Кожен зможе подивитися і скласти власне враження. А тепер, дорогі колеги, увага! Сподіваюсь, ви вже готові до власне історичного матеріалу. Отже, починаємо. Перший слайд.
Це досить рідкісне фото. Можливо, ви його бачили, можливо, ні. Сподіваюся, ви можете розглядіти. Дивіться, тут насправді дуже цікава фотокартка. Дивіться, колеги, тут купа людей. От вони сидять, правда, значить, в ложі, так? Може, хтось навіть впізнає або здогадається приміщення. Це, в принципі, можна впізнати, якщо. І ми будемо так. Ну, от, пане Геннадію, ви, звісно, впізнали і оглоблений Полонську Василенко. Це чудово. Дуже добре. Це вже полегшує. Давайте я вам тоді їх покажу про всяк випадок. Ось, оце Наталя Дмитрівна тут, так, от вона. А це от він, оцей молодий чоловік, це Олександр Петрович. Значить, оперний театр теж правильно, тільки не в Києві. Не в Києві. Не в Києві. Це Львів, дорогі колеги. Це Львів. Це Львів. Я вам зараз навіть скажу точну дату. Це Львів. Початок червня 41-го року. Тобто, це ота знаменита сесія відділу суспільних наук Академії наук УРСР і СРСР у Львові, куди приїхали також там трошки московських істориків, але в першу чергу київські. Значить, от вони, Глоблин, Полонська. Не попав тут, на жаль, десь він тут сидить в іншому ряді, Віктор Платонович Петров, він там теж був присутній. Ну і ще там ми знаємо приблизно список делегації. От. Ну, якщо вже ми зрозуміли, хто це є, то зрозуміло те, що уявімо собі цю імпрезу, так, і цих людей у Львові за менше, ніж 2 тижні до нападу нацистської Німеччини на Радянський Союз. Ну, зрозуміло, тоді одразу німецької окупації Львова і все, що за тим відбулося. От. А біля цієї фотокартки це знаменита, може вона не така знаменита, але, як на мене, дуже, дуже показова стаття Оглоблена, яка вийшла теж в 41-му році в журналі «Історик-марксист» в Москві. Ну, назву бачите, так, «Вопроси об изміні Мазепи». Це теж десь приблизно літо, значить, 41-го року, яке, як ми тепер знаємо, вони тоді не знали. Вони на цій фотокарті ще цього не знали. Яке от-от змінить не просто історію там України, Європи, світу, але теж особисті долі, принаймні цих 2 людей. Принаймні цих. Бачите, до речі, вони тут в вишиванках, не всі, але Оглоблен. Так, це ж вишиванка, щось таке в нього, а-ля вишиванка одягнута. От, дуже цікава річ. Якщо хтось може впізнати оцього чоловіка, ви мені підкажіть, я, на жаль, не мав часу це, довше розбиратися, не можу вам сказати, хто оце тут, оцей на першому плані. Ну, добре, давайте будемо продовжувати. Я думаю, що ви вже зрозуміли, колеги, в чому полягає теза, що ось наочна ілюстрація того, як війна змінює радикально долю історика. Значить, в 41-му році Полонська Василенко, так, захистила в Москві докторську дисертацію. Оглоблен, він тут видно, наскільки це ще молода людина тоді. Значить, це людина, яка взагалі зробила феноменальну кар'єру, можна сказати, в 20-30-ті роки, тому що він у 22 роки почав завідувати кафедрою нової історії України у Київському університеті. І дуже, до речі, от важливо і пов'язано з цим. І він також в 26-му році став першим доктором історії української культури. Дуже цікава тут річ, що до війни Оглоблен підписував, ми зараз там побачимо на наступних картинках, він підписував свої праці. От, наприклад, так, стоп, отак от, Бачите, він їх підписував російською транскрипцією свого прізвища, тобто Оглоблін. Це його дуже цікава і така, я б сказав, в чомусь трагічна, можливо, стаття буржуазна історична школа Довнера-Запольського, це 34-й рік, записки Історично-археографічного інституту. Значить, це пам'ятка критики і самокритики після знаменитого листа Сталіна і всього, що, значить, за ним настало.
скажімо так, це 34-й рік, незадовго після виходу цієї статті Довнер Запольський помер. Були люди, які казали, що не без впливу від прочитаного. Ну, це вже такі трошки спекуляції, але сам Оглоблін в пізніших спогадах твердив, що йому дали на вибір, про кого писати таку статтю. І він вибрав Довнера Запольського як особу, яка вже була поза Україною. От, і, значить, який, на його думку, він міг менше зашкодити. Значить, в чому тут сенс, дорогі колеги? Дивіться, уявімо себе, спробуймо емпатично уявити себе на місці Олександра Петровича. Значить, це людина, яка робить блискучу кар'єру в радянській Україні, доктор наук, завідувач кафедрою. В 41-му році в історику-марксисту він друкує статтю про зміну Мазепи. А далі, як ми знаємо, щойно німецькі війська Вермахт заходять до Києва, той самий Оглоблін стає першим головою Київської міської управи. Давайте ще раз повернемося. Тобто протягом одного року, це той самий 41-й рік, значить, у нього виходить стаття к вопросу об зміні Мазепи, і він очолює Київську міську управу. На чолі управи він стоїть недовго, це буквально дуже короткий відрізок часу, але стоїть. Далі він очолює музей переходової доби. Дуже важливе питання, як на мене, тут, в контексті долі Оглоблена і війни, це, звісно, про те, як так сталося, що він залишився у Києві, що він не був евакуйований. Те саме ну давайте, що тут, от, дивіться. Це з сайту Інституту історії. Принагідно дуже дякую ще раз Геннадію Володимировичу, що цей сайт існує, і там стільки цікавих матеріалів. От дивіться, от дві історії України, так? Короткий курс, зрозуміла назва, яка відсилає до сталінського короткого курсу, так, історії ВКПБ. Дивіться, 40-й рік. І от, сподіваюсь, ви можете прочитати, за редакцію, кого ця книжка зроблена. От тут Білоусов, Гуслистий, Оглоблін. Бачите, в російській транскрипції Петровський, Супруненко, Ястребов. А ось вже історія України видана в евакуації, написана і видана вже за редакцією Петровського. Ніякого Оглоблена, звісно, нема. 43-й рік. Неймовірно цікаве завдання дослідницьке порівняти оці тексти. Побачите, обидві історії вийшли під час війни. Тільки 40-й рік – це війна, яка далеко. Так? Значить, це війна, як ми всі розуміємо, вересень 39-го року, швидка окупація Західної України, Західної Білорусі. Ну, а 43-й рік – це вже зовсім інша історія. Це вже після Сталінграду, але все-таки це, значить, вже війна тотальна, яка охоплює всю країну. І зрозуміло, що Оглоблін із дослідника проблеми із зміни Мазепи сам стає зрадником в цій перспективі. І цікаво також те, що він потім опиняється у Львові. От дивіться, знову-таки, тобто він, коли радянські війська наближаються до Львова, то він використовує знайомства у Львові, здобуті, зокрема, на тому засіданні початку червня, зокрема, з Скрип'якевичем Іваном. І він перебирається до Львова, а потім вже зі Львова далі на захід. Спочатку це те, що ми зараз називаємо Чехією, потім Західна Німеччина, Баварія, потім США. І він прожив дуже довге життя в Америці, але оцей кар'єрний злам, ну, я вважаю, що це щось просто, ну, не знаю, це насправді неймовірна річ, тобто, як воно все сталося. Те саме стосується Полонської Василенко, дорогі колеги. От дивіться, от ще один приклад науки, радянської науки першої фази Другої світової війни. Дивіться, 40-й рік, так, у Києві, збірка праць про Полтавську битву. До
певної річниці, 709-1939 рік, за редакцією Білоусова і Оглобліна. Бачите, обидвоє транслітерують себе, транскрибують себе російською формою. І, наприклад, в цій книжці є стаття Полонської Василенко під назвою «Роль Петра І в підготовці Полтавської перемоги». Ну і тут ви бачите цитати Сталіна і так далі. Значить, цікаво, що Полонська, вона в своїх спогадах, там трагічна дуже історія тих спогадів, бо вони дивом, можна сказати, врятовані, і то не повний текст. Так от, вона трошки пише про... запустити генератор. Ну, добре, будемо продовжувати. Отже, що Полонська твердить, значить, в деяких мемуарних нотатках, що їй не відбулося її евакуації на схід з Києва, значить, через те, що це все відбувалося дуже хаотично. Зрештою, ми знаємо з джерел, що велику міру так і було, і потім вже в неї не було змоги виїхати, і в місто зайшли німецькі війська. Цікаво те, що Полонська, яка, нагадаю, дорогі колеги, яка була вдовою академіка Василенка, тобто людини одного з засновників Української академії наук, людини, яка була заарештована більшовиками ще на початку 20-х. Тим не менш, вона на той момент, це зараз ми дивимося на неї крізь призму того, що було потім, що було в Мюнхені, так, що вона як професорка Українського вільного університету, авторка історії України і так далі. А в той час, в 40-ві роки, на неї дивилися дуже часто як на, власне, людину, яка не дуже належить до українського культурного академічного життя. І є відомі історії. На жаль, я тут, здається, немає цієї фотокартки, але, повірте, є ці документи про те, як вже коли німці зайшли, значить, до Києва, на Полонську почали писати доноси, що вона росіянка, не українка, і що її треба перевірити, значить, німецьким службам на предмет можливого там шпигунства і так далі. От дивіться, тут у мене, здається, є інший цікавий документ. От дивіться, це 2 анкети Наталії Дмитрівни. Так, на жаль, здається, на обох нема точної дати, але мені йдеться не про точну дату, а про те, що, дивіться, обидві анкети заповнені ще в радянський час, на радянській території. От зверніть увагу на графу національність. Так, давайте її шукати. Дивіться, от, бачите, написано національність і рідна мова, і відповідь руська. Бачите, сподіваюсь, можете відчитати. Ось тут це слово. А тут що у нас написано? Рік і місце народження. Тут теж десь зараз буде національність. От, пошукайте. От, дивіться, пункт 7. Тоді це ще 7 пункт, бачите, не 5, а 7. Національність українська. І Полонська писала пояснення, є її, значить, лист до німецької комендатури міської влади Києва, де вона доводить, що вона українка, а не росіянка. Хоча, наприклад, в її ж спогадах про академіка Василенко, які збереглися, на жаль, не видані, наскільки я знаю, вона прямим текстом каже, там приблизно щось таке, що мені, як російській людині, було там в Києві, значить, так і так. Чому я про це кажу? Тому що війна, крім всього іншого, значить, крім кар'єрних, правда, у цих моментів, вона має теж момент ідентичності або тотожності. Значить, Полонська саме в контексті 41-го року, тому що вона лишається в окупованому Києві, вона, ну, скажімо так, остаточно робить вибір, принаймні публічний, демонстративний, на користь української тотожності і української мови. Те саме робить Оглоблін, значить, якому Іван Огієнко, теж дуже цікавий персонаж, правда, значить, згодом великий церковний діяч, але в першу чергу літературознавець, випускник Київського університету, учень академіка
Переца. Отже, Огієнко пише Оглоблінові моста і каже: Олександру Петровичу, ну досить же підписуватися Оглоблін. Що це таке? Ви ж українець, ви повинні писати Оглоблин. І він це переймає, і вже, значить, десь там, щоб я зараз не помилився, мабуть, там з 41-42 року всі свої тексти він підписує саме цією українською формою, яку ми знаємо і яку ми, в принципі, звикли вживати в наших історіографічних текстах. Давайте візьмемо ще один приклад, що тут у мене наступне є. Дуже цікавий приклад, дорогі колеги. Я недавно цим займався. Дехто з вас, можливо, чув вже ці мої розповіді. Це Омелян Прицак. Це Омелян Прицак, значить, наш легендарний, можна сказати, засновник Українського Гарвардського наукового інституту. Я намагався спеціально розібратися от в історії Другої світової війни в біографії Прицака. Це щось просто, це, ну я не знаю, це взагалі тема для якогось фільму або розслідування такого. Значить, все декілька його документів. От дивіться, отут це ще такий звичайний класичний, значить, студентський квиток Львівського університету, заповнений польською мовою. До речі, зверніть увагу, знову таки, ну такі речі, це неймовірно цікаво. Дивіться, як написано його прізвище і ім'я. Він написаний Прицак Еміліан, тобто в польській формі. Так, тому що це дуже, будьмо відверті, полонізований, значить, підхід в університеті Яна Казимира у Львові. Тут написано, що він студент. Так, далі йде опис його, значить, вигляду, його зовнішності, бо це ж зрозуміло, що документи не біометричні, а, значить, описові. От. Оце він, значить, такий. Закінчив Прицак університет вже за радянської влади. Тобто вступив за польською. Оце, до речі, теж до реалій війни. Те, що і зараз деякі з нас, боюся, переживають. Він почав навчатися в Польщі, польською мовою, закінчив за радянської влади. А оце його посвідчення рядового червоноармійця. Значить, що сталося? Дивіться. У січні 40-го року, тобто, зрозуміло, після анексії Західної України, до Львова приїхав академік Кримський, репресований, зрозуміло, значить, приїхав під тим гаслом, що от відбувається воз'єднання Західної і Східної України. Кримський зустрівся з Прицаком, який мріяв стати тюркологом. Значить, от там була їхня знаменита прогулянка Львовом, під час якої академік екзамінує студента і каже: добре, Омеляне, будеш моїм аспірантом тільки в Києві. Мусиш зі Львова переїхати до Києва. Тепер це одна держава, теоретично нема проблем. У вересні 40-го року Прицака приймають до аспірантури Інституту мовознавства у Києві. А тепер увага, дорогі колеги. Значить, у вересні його приймають, а вже 29 жовтня 40-го року його призивають до радянської армії. Як аспірант. Це, до речі, ілюстрація реалій тих часів. Бачите? Аспірант, там, денної форми навчання, як ми зараз сказали, Прицак, стає звичайним червоноармійцем. От його бумажка, яка це підтверджує, і відправляють служити до Уфи, тобто до Башкортостана, до Башкирії. За іронією долі, незабаром саме в Уфі буде евакуйована Академія наук. Але він цього тоді, звісно, не знає. Отже, Прицак перебуває в Уфі, потім його частину військову перенаправляють з Уфи до Білої церкви, і там він зустрічає початок німецького вторгнення в червні 41-го року. Далі ще цікавіше, дорогі колеги. Дивіться, значить, давайте так ще раз. Значить, у січні він ще студент у Львові, у вересні 40-го аспірант у Києві, у жовтні 40-го солдат Червоної армії в Уфі, у червні 41-го, як червоноармієць, він потрапляє в німецький полон. Забагато деталей про цей полон ми не знаємо, але знаємо, що вже в липні 41-го, тобто менше місяця, він на свободі, він у Львові, знову, але вже окупованому німцями,
Восени 41-го він вже в окупованому Києві, він там зустрічає Полонську, він там зустрічає Оглоблена вже в їхніх нових ролях. А тепер найцікавіше. У червні 43-го року Прицак стає студентом Берлінського університету. Оце його студентська картка, значить, що це таке, так? Часів, значить, його навчання в Берліні. Який це рік? Це десь має бути дата, здається, там 43-й рік. Тут, дивіться, як цікаво, дорогі колеги. Тут же зовсім інша історія. Дивіться, як написано його прізвище і ім'я. Вже він Прицак, значить, Омелян, не Еміліан, а Омелян. Дивіться, це його віровизнання греко-католицьке, так? Значить, це сталий побут. Ну, тут є українські написи, так що легше. Лемберг, тобто Львів. І повірте мені, я це спеціально перевірив. Значить, є книжка запису студентів Берлінського університету, яка збереглася, не була знищена. І тоді, значить, в ті роки, там, 40-ві, студенти вписувалися до неї власноруч. І Прицак вписаний власноруч як студент, значить, історик Берлінського університету, і там теж є пункт, значить, країна походження, і він там написав Україна. Тобто не Польща, не Радянський Союз, що таке, а Україна. І він там записаний як українець в документах Берлінського університету. Тепер, дорогі колеги, значить, ще раз, от уявімо собі оцю, ну, насправді, я б сказав, практично неймовірну історію, як людина протягом 2 років, 3 років, 2-3 років, значить, змінює оці ролі, так, соціальні там і ідентичностні, значить, від студента польського університету на аспіранта українського радянського закладу, на червоноармійця, на студенти українського походження Берлінського університету. І, як ми знаємо, що було далі, ми знаємо, що Прицак залишається в Німеччині. Значить, після війни він дуже швидко захищає дисертацію з антеїстики, отримує німецьке громадянство, стає професором в Гамбурзі, повним професором тюркології в Гамбурзі, і вже з Гамбурга він переїздить до Гарварду, де починається ця історія гарвардського дива, яке ми всі знаємо. Дуже цікаво, що в мемуарних нотатках, яких Омелян Йосипович залишив немало, він не раз пише в такому стилі: роки війни – це роки, які випали з моєї, значить, біографії, з мого наукового життя. Це втрачені роки. Але насправді можна би сказати, що, як це не парадоксально можливо звучить, саме роки війни, саме роки оцього, ну, власне, оцієї ситуації, в якій, принаймні, він зміг долати кордони, вони уможливили те, що він пізніше зробив у Гарварді. Зрозуміло, що для багатьох його колег ця історія набагато менш успішна. Нема у нас, можливо, часу, а може тепер є, тут я вже не знаю. Тут мені буде Юля підказувати, яка у нас подальша, значить, схема. Але ми знаємо історії однокурсників або старших колег Прицака, які набагато страшніші за його. Тобто це історії людей, які були заарештовані НКВД під час отої першої радянської окупації Західної України. Ми знаємо історії людей, які не були заарештовані, які, наприклад, змогли виїхати теж до Німеччини, але вже ніколи не робили наукової кар'єри. Скажімо, от Євген Завалинський, це один з найближчих приятелів Прицака. Він фактично після війни він жив довге життя звичайним робітником в Австралії. Там вже не було ніякої професури, тюркології і тому подібних речей. Але є історія, скажімо, Лисяка Рудницького, ще одного друга Омеляна Йосиповича. Значить, нагадаю, що Іван Лисяк Рудницький в 45-му році, дорогі колеги, він сам пише в щоденнику, дослівно в останні тижні, поки Прага ще була німецька, так? В Німецькому університеті Праги під керівництвом Едуарда Вінтера захистив докторську дисертацію про Михайла Драгоманова.
І от з цією докторською про Драгоманова Лисяк Рудницький поїхав пізніше до Америки. І, ну, власне, став тим Лисяком Рудницьким, якого ми всі знаємо, читаємо і подивляємо. Але от дивіться, як на мене, це важлива річ, про яку ми часто я часто забував раніше, що в інтелектуальних біографіях Прицака, Лисяка Рудницького можна тут додати багато інших імен, просто не буду це зараз робити, щоб це не ускладнювати. Саме Друга світова війна, саме досвід цього перетину, значить, кордонів європейських і не тільки, він великою мірою був визначальний. В випадку Прицака, я ще раз кажу, ну от повернемось на хвилинку. Рядовий червоноармієць в 41-му році, от вдумаємося в це от до кінця. Рядовий червоноармієць, через 2 роки студент Берлінського університету. Вільна людина, яка відвідує в Берліні Павла Скоропадського, і Скоропадський, який тоді мешкав на Ванзеї, це така, знаєте, така майже курортна західна околиця Берліна, в щоденнику пише: «Був у мене наш Прицак». Ми на нього покладаємо великі надії, тому що тоді Омелян Йосипович був близький до гетьманського руху. Давайте ще вам покажу картинки, дорогі колеги. Що нам ще лишається? Це для Дніпра, від якого нас трошки від'єднали. Так, що тут пишуть? Денис дзвонив, генератор працює. Ага. Добре, давайте, ну все, значить, давайте швиденько, хто вже є, то є. Це Дмитро Іванович Яворницький, якого нам, це одна з його останніх прижиттєвих фотокарток. Так? Вот. Людина неймовірно цікава, я про неї теж хочу написати якусь там докладнішу річ. Значить, дивіться, Яворницький ніколи не був арештований. Але він був звільнений з директорства музею в Дніпрі. Це сталося в 33-му році. До речі, в контексті, можна сказати, зараз вже, коли ми більше про це знаємо, в принципі, в контексті Голодомору і культурної політики, пов'язаної з Голодомором. Щоправда, йому тоді вже було 77 років. Тобто це не була молода людина. Не була ані молода, ані здорова людина. До чого я тут це веду? Дивіться, от випадок Яворницького, як на мене, дуже цікавий тим, що оце історія про те, яку роль може мати момент, який, в принципі, людина зазвичай не обирає, а саме момент смерті. Дорогі колеги, дивіться, Дмитро Іванович помер 5 серпня 40-го року. 5 серпня 40-го року. Тобто війна вже йде, Друга світова, але ще та, тобто яка стосується Західної України, не Дніпропетровська. І Яворницький помер, ну, скажімо так, приблизно за рік до приходу німецьких військ у місто. Ми знаємо, що сталося, коли ці війська таки прийшли. Наприклад, його вдова Яворницького, вона почала співпрацювати, вона почала друкувати спогади в газеті, яку видавали, значить, окупаційні власті. От. До чого я веду? Дуже ймовірно, це така трошки спекуляція, але мені здається, про неї варто подумати. Дуже ймовірно, що якби Яворницький дожив оцей рік, то вся його пізніша історіографічна, політична, яка завгодно, канонізація, можливо, пішла би іншим шляхом. Розумієте? Тобто зараз в Дніпрі це абсолютно культова постать. Це людина, ім'ям якої названий головний центральний проспект. Тобто він фігура номер 1. Не історик, а просто фігура номер 1. Але великою мірою так є, тому що він, Дмитро Іванович, був і в дорадянському, і в радянському, і в сучасному культурних канонах. І він оцією можливою історією про, ну, скажімо так, примітивну колаборацію, він не був жодним чином зачеплений. Це була вже історія про його вдову, його співробітників, його найближчий співробітник, аспірант Козар, Павло Козар, власне, очолив музей під час окупації, потім відходив з німецькими військами. Тому що це вже були не жарти, це вже був випадок прямої Дніпро
онлайн. Ага, тобто отак от на Яворницькому мене включило. Ну, бачите, ну це просто... Ай. Добре. Давайте будемо робити вигляд, що все було онлайн. Значить, Дмитра Івановича ми побачили, показую останній слайд, і це вже буде кінець. Віктор Платонович Петров, значить, теж мій земляк, якщо я можу так сказати. От дивіться, яка цікава річ. Хтось, можливо, теж одразу впізнає цю публікацію. Це газета «Краківські вісті», тобто українська газета, яка видається на окупованій німцями території в місті Краків, тобто в Польщі. В газеті «Краківські вісті», дивіться, як підписана стаття. Отут, бачите, тут ВП. Ну, в даному випадку це Віктор Петров. ВП. Стаття з прекрасною назвою. Ну, тут можна годину читати лекцію тільки про це. На засланні в Уфі. Значить, що сталося з Петровим? Давайте от в двох словах, і я буду закінчувати. Значить, якщо Яворницький помер у серпні 40-го року, тим самим, як ми тепер знаємо, врятувавши себе для пізнішої канонізації, Віктор Платонович Петров у січні 41-го року, от після того засідання, яке ми побачили на початку, хтось побачив, хтось ні, у Львові, так? У січні 41-го року призначається директором Інституту фольклору Української академії наук і висувається кандидатом в академіки. Січень 41-го. І в червні напад нацистської Німеччини на Радянський Союз Петров, на відміну від Оглоблена, на відміну від Полонської, евакуюється з Академією наук до Уфи. Значить, оця його назва на засланні в Уфі, це насправді би мала бути назва в евакуації в Уфі. Значить, але цікаво не це. Цікаво те, що сталося пізніше. Значить, він влітку 41-го евакуюється, а взимку 41-го в Уфі, тобто в Башкортостані, Петрова мобілізують до радянської армії як перекладача. Офіційно. Що там було неофіційно, дотепер великі, значить, спекуляції. От сьогодні будемо з паном В'ячеславом тут дискутувати. Але важливо те, що ми знаємо, що 10 лютого 42-го року Віктор Платонович з'являється в окупованому німцями Харкові. Тобто він переходить, значить, те, що ми зараз називаємо там лінією розмежування чи лінією бойових дій, переходить з радянського боку на німецький і публікує оцю статтю. Надсилає до Кракова статтю про заслання в Уфі, а в Харкові починає видавати журнал «Український засів». Неймовірно цікавий журнал. Давайте покажу. Це його останній номер. Бачите, 4 число, літературний часопис, 43-й рік. Причому 43-й рік – це вже коли за Харків ведуться постійні бої. Як ми знаємо, він переходить декілька разів з рук, значить, радянсько-німецьких. Якщо ми говоримо про Петрова, то цікаво те, що, от знову-таки, дивіться ще раз, от уявімо собі оцю, значить, оцю ситуацію, як біографія науковця змінюється в контексті війни. Значить, січень 41-го – це директор інституту в Києві, літо 41-го – це евакуйований науковець в Уфі, зима 41-го – це вже співробітник, редактор у цього журналу, який видається на кошти німецького відділу пропаганди. А вже в 44-му році Віктор Платонович у Берліні. Він же в Берліні співробітник Українського наукового інституту. Тобто оцей його шлях з Уфи через Харків до Берліна, він десь його так можна трошки порівняти зі шляхом Прицака, про який я говорив вище, на жаль, не всі, боюся, почули. Також з Уфи, тільки через вже не Харків, а значить, Білу Церкву, Львів, але також до Берліна. Ну і чому це важливо, дорогі колеги, особливо мої земляки, саме там, в українському засіві, Петров Домонтович друкує цей прекрасний свій текст «Повість без ґрунту». Я вважаю, дотепер найкращий текст про наше рідне місто, про Дніпро. Але знову-таки контекст публікації, колеги, оце дуже важливо. Тобто оцей текст, який ми сьогодні часто читаємо як сучасну психологічну прозу, він був оприлюднений
в ситуації, ну, без перебільшення, жахливої нацистської окупації України, 42-43 рік в цьому журналі. Давайте я вам ще покажу, це буде вже, мабуть, останній слайд і остання теза. Так само під час війни виходять дуже важливі, я б сказав, знакові тексти української інтелектуальної традиції. Зокрема, у Празі, значить, окуповані так само німцями, у Празі, в видавництві Юрія Тищенка, виходять дві оці книжки. Це 42-й рік також. Історія української літератури Дмитра Чижевського. Дотепер одна з підставових синтез української літератури, і історія України Михайла Антоновича. Михайла, не Марка, тут не плутати, Михайла Антоновича. І давайте так, ми знаємо історію авторів. Тобто, якщо Чижевський, отут трошки нагадує мою ситуацію, мабуть, якщо я можу так сказати, нахабно. Значить, Чижевський з 32-го року працює вже в Німеччині. Він викладач, не професор, він викладач в Хале-Зале. Тобто, коли він друкує цю книжку, він вже 10 років інтегрований в німецький академічний світ. Єдине що, коли фронт наближається до сходу Німеччини, він змушений тікати, хоча дуже не хоче, тікати з Галя до Марбурга. А що у нас Михайло Антонович? От шкода, що мало часу, про нього можна окремо велику лекцію читати. Це людина, блискучий історик, на жаль, забутий в українському контексті. Це людина, яка захищає в міжвоєнний час в Берліні. Це син Дмитра Антоновича. Син Дмитра Антоновича, онук Володимира Антоновича. Отже, це доктор історії, який дуже активно, дуже добре інтегрований в німецьку академічну сферу. І він настільки добре інтегрований, що він, як німецький громадянин, потрапляє до Вермахту. От тут ми маємо історика на фронті. І Михайло Антонович в лавах Вермахту, так само, як, наприклад, Освальд Бурхард, Юрій Клен, проходить війну і повертається з неї. Але тут немає хеппі-енду, тому що через кілька років після закінчення війни його викрадає радянська спецслужба. До речі, типова історія, вона стосується багатьох людей. Когось викрадають в Празі, Антоновича в Парижі і вивозять до Радянського Союзу, де він потрапляє в ГУЛАГ. Добре, давайте я на цьому закінчу поки презентацію, скажу ще два слова від себе. Тобто, моя теза, насправді, вона і проста, і дуже складна, і така, я би сказав, яка має нас всіх занепокоїти. Війна, в тому числі найжахливіша, така, яка була Друга світова, вона створює нову політично-культурну, мовну, як завгодно це називаємо, ситуацію, в якій інтелектуальні біографії людей, які, напевно, би розвивалися іншим шляхом, набувають у цієї нової динаміки. І от на прикладах, які я навів, а їх можна збільшити. Тобто Прицак, Петров, Оглоблин, Полонська, Антонович, Чижевський, Яворницький. Ми бачимо, як просто оцей воєнний досвід радикально змінює інтелектуальну і теж особисту біографію людини. І от зараз, дорогі колеги, ми всі з вами опинилися десь в подібній ситуації. І я вважаю, що ця ситуація справді може до певної міри нам допомогти більш емпатично, можливо, десь глибоко зрозуміти ті вибори, які робили оці наші видатні, часто забуті і недооцінювані дослідники з попередніх поколінь. Дуже вам дякую, перепрошую за всі клопоти, сподіваюся, що воно мало хоч якийсь сенс. Дуже-дуже дякую.